вся історія по відставці уряду лежить тільки в одній площині. Ми хочемо терміново дострокових парламентських виборів. А чому? А тому, що побачили, що зросли рейтинги. Об'єктивно, у кого зараз падає рейтинг? Ну, зрозуміло, що він падає у уряду України і у прем'єра. Зрозуміло, що він падає у парламента і у президента. У кого росте? У того, хто й критикує. Я коли був в опозиції, в принципі, робота в опозиції, м'яко кажучи, набагато легша, ніж робота в владі, а тим більше в таких складних умовах, в яких ми сьогодні знаходимося. І так, що у них було в голові? Ну що ж, давайте почнемо антиурядову істерію. Ну, будь-який канал, ваш шановний канал включаєш, там виступають багато представників нашої коаліції, вони краще працюють, ніж опозиціонери за часів колишнього режиму. Тобто от все, що не зробив, все погано. Зросла економіка? Мало зросла. Підвищили соціальні стандарти? Могли підвищити на більше. Доплатили армії, збільшили вдвічі грошове забезпечення для військовослужбовців? Треба було втричі. І ця риторика, антиурядова риторика, привела до того, що об'єктивно в одних рейтинги з членів демократичної коаліції зросли, а в інших, і персонально у мене, ці рейтинги впали. Причому я то це усвідомлював перший день, коли другий раз став прем'єр-міністром країни. План був такий. Ну що ж, давайте відставимо Кабінет міністрів України. Відставка Кабінету міністрів України тягне за собою формування нового уряду або дострокові парламентські вибори. Ми з вами протягом останніх декількох місяців чули вічну сагу про відставку. Чи чув хтось про те, а хто буде наступним прем'єром, який буде наступний склад кабінету, яка буде парламентська більшість? І саме основне, що новий вирогідний кабінет зробить краще, ніж чинний кабінет міністрів? От що зміниться в житті українців? Тому план був, що відправили цей уряд у відставку, всі поаплодували, політичні опоненти випили шампанського. На рану, коли протверезіли, почнуть думати, так а як же сформувати уряд? Ага, уряд не сформували. А ті, які хочуть дострокових виборів, однозначно внаслідок відставки уряду будуть вимагати проведення дострокових парламентських виборів. Тепер, що таке дострокові парламентські вибори? Ну, крім того, що це є чиста боротьба за владу. Вони ж, в принципі, не дурні люди. Вони-то розрахували, що уряд накопив певні резерви, що кошти на казначейському рахунку є, що місяць-два можна якось протриматися. Але дострокові парламентські вибори – це повна політична і економічна дестабілізація. Зовнішньої допомоги немає, падіння доходів бюджету, це зразу впливає на курс національної грошової одиниці, тобто на курс української гривни. І це призводить до наслідків, яких країна не переживе. Але їх це не обходить. Національна забава у вигляді парламентських виборів, тому що ми хочемо взяти владу в країні. І була причиною антиурядової істерії, антиурядової політики, от всієї цієї історії по відставці.